Адмірали, офіцери, старшини та матроси, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Герої! Слава! Ви захистили Одесу, яку російські окупанти мріяли підкорити чи знищити. Нашими ракетами був затоплений російський флагман, і це було настільки принизливо для Кремля, що вони й досі бояться оприлюднювати всі деталі цієї втрати. Потужна участь військово-морських сил в спільній операції із нашими розвідниками та оборонцями дозволили звільнити від окупантів острів Зміїний, і це повернуло безпеку значній частині української акваторії. З Днем військово-морських сил, вітаю вас. Дякую. Ворог точно не диктуватиме умови в Чорному морі, і окупантам доведеться так само боятись наближатись до нашого Криму, нашого українського Криму, і до наших берегів Азовського моря, як російські кораблі вже бояться наближатись до нашого Чорноморського узбережжя. В районах населених пунктів Васильцовка Харківської області і Піщане Донецької Народної Республіки поражені дві радіаційні станції контрбатарейної боротьби производства США. Сьомовськ, Первомайська, Петровська і Весёлая Донецької Народної Республіки. Ударами оперативно-тактической и армейской авиации, огнем артиллерии и тяжелых огнеметных систем уничтожили по сосредоточениям резерва противника в районах населенных пунктов Орехов, Малая Токмачка, Новоданиловка и Яблоневая Запорожской области. В районе населенного пункта Марфополь Запорожской области.